Всім привіт! Ми продовжуємо будувати нашу платформу по пошуку шаблонів документів на базі штучної. Я хочу показати, як я додав деякий інструмент дебагу агенту, тому що для звичайного користувача він може бачити, в якому стані зараз агент, що робить, що він шукає, чи звертається до тулу, чи ні, чи просто відповідає. Але мені, як розробнику, мені потрібно бачити пакет від мастери, який налаштовує нам трейси, логи, метрики. Я це зробив ще вчора. Закінчилось місце, я випадково видалив все відео, яке я назнімав. Тому сьогодні я вже покажу результат. По факту, що я зробив вчора, це взяв ссылку на документацію, на базі цієї документації створив промпт і віддав цей промпт курсору. І технічно було встановлено декілька пакетів від мастера, а також курсор зробив рефакторинг нашого коду і додав всю логіку, яка необхідна, щоб ці пакети працювали. Зараз я запущу і покажу, як я тепер можу дебажити наш агент. Зараз я швиденько продемонструю, як працює для користувача і як працює для мене як розробника. От глюк, який я казав, от зараз просто полосочка, хоча має одразу підгружати, якесь подобається. Це ми пофіксимо. Так, користувач бачить, як там готується відповідь, робиться запит до тула, але те, що робиться під капотом, йому, звичайно, не видно. Те, що він може побачити, це от запиту. Так, тепер я покажу, як нам мастер допомагає побачити більш детальну інформацію. Якщо цікаво, я залишу ссылочку на документацію. Після встановлення цього пакету ми можемо робити дебаг, моніторити час виклику, затримки, також бачити, коли, як і при яких умовах викликається наш семантичний пошук і так далі. Тобто вся інформація, яка потрібна для дебагу нашого агенту. Так, щоб показати, як працює для розробника, як ми дебажимо. Ось уже все встановлено, все зарефакторено, це зробив курсор. Тепер мені потрібно запустити, скажімо так, мій агент в дебаг моді. Що надає мені UI від мастера. Зараз я знайду, приключу тут Light. Як на мене, трохи затемно все. Він мені дає інтерфейс, підключається до агенту і допомагає мені дебажити в режимі реального часу мою логіку. Давайте подивимося, що я там питав. Як це відбувається, зараз ви бачите, що відбувається саме під капотом. Коли я, наприклад, задав йому питання, знайди мені ліцензійний договір. Він визначив мод partial, тобто частково він розуміє, що я від нього хочу, але йому потрібно більше інформації, щоб точно вже піти в семантичний пошук. І от він створює додаткові питання, на які я маю йому відповісти, щоб він точно створив вже правильний запит до семантичного пошуку. Наприклад, я йому зараз скажу, що мені потрібен ліцензія на програмне забезпечення. Зараз він точно вже включається тепер семантичний пошук. Тепер я точно бачу, як він формує запит. Саме цікаве, що він запит формує для української мови, а запит на англійській мові. А це, між іншим, некоректно, тому що я створював окремо для української і англійської мови. Результат від нашого тула і, в принципі, вже сформована відповідь для юзера. Далі, що ми тут бачимо? У нас є відповіді, і він вибирає точніші, перших дві. Але, знову ж таки, досі мод partial, тому що є ще невелика неточність. Я зараз надам відповідь, наприклад, підтримка. По ідеї, зараз мод уже має бути у відповіді clear. Як я казав, мод уже він зрозумів повністю, що потрібно. Підібрав для нас найкращий шаблон і причина. Чому він підібрав саме цей шаблон, комплексний договір, регулює мови, можливість індивідуального налаштування і так далі. Скажімо так, для мене це, що я вже бачу тут, що мені потрібно підправити, так це семантичний пошук. Я не хочу, щоб він для української мови формував англійський запит, тому що у мене зроблені ембедінги на українській мові на мультимодальній моделі. Тому оце я виправлю. Для одного запиту у нас показується весь трейс виклику. Якщо дивитись на цей трейс одного виклику, ми бачимо загальний час, скільки зайняв цей виклик. І отут є декілька блоків, на які варто звернути увагу. Коли почав працювати наш агент, ран нашого агенту, ми бачимо, що є якась там вхідна інформація на обробку. Спочатку ми намагаємося витягнути якусь історію по нашому діалогу, потім йде конвертація і нормалізація тексту, фільтрація через regexp. Далі переходимо до блоку виклику самої моделі. І насправді, от я дивлюся по часу, що більше всього зайняло часу у нас виклик до самої моделі, обробка запиту
від користувача. Якщо ви пам'ятаєте, ми налаштовували guardrails, от вони якраз відпрацьовують через regexp. Ми зробили самі звичайні regexp чистки, нічого, щоб робило додаткові виклики до моделей. А також на виході ми зберігаємо нашу історію. Це, між іншим, трейс без виклику тула. Я би хотів ще подивитися з викликом тула. От, наприклад, з викликом тула ще під час роботи моделі у нас додається виклик самого семантичного пошуку. Виклик і потім його обробка і відповідь до клієнта. Тобто для мене, як для розробника, це гарна інформація, щоб зрозуміти, що не так з моїм агентом, де я можу забрати лишні виклики, зрозуміти, чи правильно працює мод. Наприклад, latency, затримка відповіді до користувача – це проблема мого коду, чи це проблема самої моделі і потрібно, наприклад, замінити модель. Ще є блок метрики. Тут насправді ми можемо подивитися, скільки було. Що також цінна інформація. Якщо я бачу, що в мене виходить дуже велике використання токенів, мені потрібно подумати над оптимізацією описів, можливо, промптів. Також подивитися, яку інформацію я отримую від тулів. Можливо, її потрібно зменшити, можливо, потрібно десь робити якийсь екстракт контексту і так далі. Так, це був дуже короткий огляд. Ще б я хотів трішки попрацювати нашого чату, він мені не подобається. Якщо його відкрити, він заходить на видиму частину браузера. Спочатку поправимо ось це, а також мені здається, що чат потрібно зробити ширше. Коли ми робили дизайн цього чату, в мене була ідея взагалі його відкривати на півсторінки, ось так от. Щоб було зручно, тому що, як на мене, отак от читати його взагалі незручно. GPT, Claude, де досить широкий viewport, і там зручно читати. Давайте по порядку, що я зробив. Так, тепер коректно рахує. Як він буде в динаміки рахувати. Так, хочу подивитися, як буде виглядати наш чатик, якщо закінчу, але як на мене не зовсім коректно. Попросив, щоб він зробив відповідь на всю ширину. Дуже важко зрозуміти, треба показати кому. Ну, якщо вам не подобається мій коментар, як було краще раніше чи зараз. Читається вже легше, як на мене. Фінальну версію. Сьогодні у відео додав бібліотеки від Master, щоб додати собі observability для нашого агента. Тепер я можу бачити trace, тобто всі виклики, які там під капотом були у нашого агента. Можу бачити метрики з використанням токенів, цін, а також структури даних, які приходять реально від моделі, і що приходить від тула, який запит до тула там іде і так далі. Для мене, як для розробника, це дуже важлива інформація, і тепер я зможу бачити точно, що відбувається в мене під капотом. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь. В наступні відео я вже буду намагатись завершувати розробку над B2C рішенням, і мені по факту залишилось підчистити все максимально в зовнішньому вигляді, зробити реальні тексти на сайт, а також додати платіжну систему. На сьогодні все. Хай щастить!